Тим часом Канада планує купити військове озброєння у Південної Кореї. Заокеанська країна хоче придбати 100 тисяч артилерійських снарядів для гармат замість тих, які вона віддала Україні. Оттава відправила нашій державі буксировані гаубиці М777. Вони стріляють 155-міліметровими снарядами. Це натівський зразок. Водночас у Міноборони Південної Кореї підтвердили, що Оттава зробила запит на купівлю снарядів. Про це повідомляє одна із телекомпаній із посиланням на анонімне джерело. Власне, про іноземну зброю, яку надають Україні, ми поговоримо із Володимиром Мартиненком. Це доктор філософії у галузі права. Пане Володимир, доброго ранку. Пане Володимир, доброго ранку, чути нас? Доброго ранку, чути, тільки не видно. Ну, це невеличка проблема. Головне, що ми вас бачимо і чуємо. Пане Володимир, дивіться, от новина така з'явилась про те, що Європол стурбований, що після війни в Україні зброя може потрапити до рук злочинців. Чи може це стати, власне, про що йдеться, і чи може це стати якоюсь проблемою, яка, скажімо так, затримуватиме надання зброї Україні від партнерів наших? Я думаю, що це стане проблемою, бо я думаю, що Європол говорить про стрілецьку зброю, яка є на руках у наших громадян. Про ті автомати Калашникова, які видавались нашим оборонцям. І я дуже сумніваюся, що мова йтиме про якісь перепони для отримання України важкого озброєння, бо ми зараз говоримо із нашими західними партнерами саме про важке озброєння, про артилерійське озброєння, про системи протиповітряної оборони, літаки, танки і так далі. Тобто це трошки різні категорії зброї. І я не думаю, що воно якось буде пов'язане. А з іншого боку, Європол, звичайно, турбується про те, що зброї в Україні, зброї має на увазі нелегальної, побільшає. І дійсно так трапляється в поствоєнних країнах. Так буде не тільки в Україні, так відбувалося вскрізь. І тут стоїть питання про те, що зараз, наприклад, коли народні депутати готують проект про цивільну зброю, вони мають врахувати і цей момент, і в цьому законопроекті врахувати якраз реєстрацію автоматів, які видані в руки оборонцям. І ми це проговорювали з народними депутатами, вони готують якраз цей момент. І тої зброї трофейної, яку наші захисники отримують в бою і відбирають у противника, відбирають у ворога. Тобто це треба врегульовувати, і насправді цієї зброї буде багато. Ну, щодо зброї, яка видана тероборонівцям, я пригадую, що був такий за ці 3 місяці момент, коли, власне, збирали тероборонівців і перереєстровували хоча б так, ну, от, по списках якихось тут на місцях, в кого яка зброя, що є. Тобто після тої такої роздачі з КАМАЗів все ж таки взялися реєструвати і хоча б трохи це впорядковувати. Був такий у нас момент. А він і зараз продовжується такий момент, і зараз готується, я не знаю, на якому етапі, наказ міністра внутрішніх справ про те, щоб таку зброю, яку отримали наші захисники, її отримували, звичайно, що тоді всі швидко, без документів, і навіть часто без якоїсь реєстрації, взагалі, кому вона видавалася, щоб дати можливість нашим захисникам прийти до поліції, не здавати зброю, саме не здавати, а саме зареєструвати, тобто, щоб вона була облікована, і наступним кроком, наступним етапом може бути якраз і реєстрація, але це вже після того, коли приймуть закон, щоб її зареєстрували належним чином. Зараз дуже мало хто піде здавати зброю, бо у нас військова загроза, вона нікуди не ділася. Цієї зброї досить багато видано на руках, і міністр Монастирський говорив про те, що такої зброї видано, таких автоматів видано в Україні близько 40 тисяч штук. І ще крім того, у нас вичасли фіали. А ще хочу сказати, що є велика частина трофейної зброї, тобто зброї на руках достатньо багато. От зараз треба врегулювати, як зробити так, щоб її хоча б облікувати. Якщо я правильно розумію щодо заяв Європолу, в тому числі вони стурбовані іноземцями, які заїздять в Україну там воювати і можуть вивезти в тому числі також з собою якусь там зброю, озброєння і так далі. От щодо іноземців, в нас нарешті якось врегулювали оцей момент, який дуже довго був неврегульований, добровольці, іноземці, які от приходили служити, воювати за Україну тут в нашій державі.
Ну, є. Є в нас добровольчі підрозділи іноземців, які воюють. І я вам чесно скажу, я не досить розумію, на якому зараз підготовка документів, бо ми говорили про те, щоб всі ті, хто воюють за Україну, звичайно, отримали собі легальний правильний юридичний статус. Тобто вони мають отримати підстави того, що вони, як вони будуть зареєстровані, як ті, хто обороняв Україну. Звичайно, що це не найманці. Звичайно, що це ті, хто за Україну вбиває ворога, це ті, хто за Україну навіть вмирає, але їхній юридичний статус, якщо ми ще подивимося не тільки національне, а міжнародне законодавство, отут його треба чітко прописувати. Наскільки я розумію, зараз його прописаного немає. Тобто зараз вони воюють в складі добровольчих підрозділів, вони легалізовані в Україні, але я зараз говорю про інші речі. Я зараз говорю про те, що коли у нас війна закінчиться, щоб держава Україна зараз тих людей, які обороняють державу, щоб вона належним чином і легалізувала, і щоб ці люди мали всі ті пошти, всі ті соціальні гарантії у нас в країні, які належать цим захисникам. Тобто це питання, воно досить глибоке, це таке не питання 5 хвилин. Ну, якщо я правильно розумію, зараз поки що це, грубо кажучи, не на часі, ну, щодо цього робота не ведеться, і це вже пізніше буде розглядатися. Я вам скажу, воно на часі завжди, але тут питання поетапності і того, що треба приймати саме зараз. Але це питання треба вже зараз врегульовувати, бо це все відбувається прямо зараз, прямо в цей момент, прямо останні 3 місяці буде продовжувати відбуватися, тому це треба врегульовувати зараз. Тут не стоїть питання не на часі, воно на часі завжди, воно завжди актуальне. Дякую, пане Володимир. Володимир Мартиненко, доктор філософії галузі права, був із нами на зв'язку. І, власне, маємо такий от момент, що пора нашим законотворцям задуматися про те, щоб врегулювати питання не тільки от щодо обігу зброї, щодо трофейної зброї, її легалізації, а й, власне, щодо тих от уже тисяч іноземців, які воюють у складі добровольчих різноманітних загонів за Україну і дійсно вмирають за нашу державу.